Що ще я забула, про яку я ще вам не сказала про рослинку? Так, хотіла сказати про червону конюшину, тому що це теж такий, така рослинка, яка фактично росте на кожному подвір'ї, яку можна знайти, вийдучи на двір, навіть в місті, на тих галявинках, де є, в парках, наприклад, росте червона конюшина. Червона конюшина має загальнозміцнюючі речовини, є таким седативним і імуномодулюючим, має в собі такі властивості і виконує функцію вітамінної групи В. Тобто, якщо вітаміни по групі В укріплюють нашу імунну систему, то і червона конюшина містить в собі оці ферменти і мікроелементи, які будуть формувати теж імунну систему. Нам потрібно, для чого ми про це все говоримо, для чого ми використовуємо ці всі рослини, лікарські рослини, і чому ми так хвилюємося за наших рослин, тому що ми хочемо побачити гарне, шикарне цвітіння, ми хочемо бачити зелену масу, яка є здорова. Відповідно, використовуємо всякі різні препарати, хімічні, мається на увазі, так, щоб укріпити імунну систему рослини. Тому що все разом міцна імунна система, це означає здорове листя, це дуже гарне, таке шикарне, блискуче листочки наших орхідей і, відповідно, шикарне цвітіння. Ну, це то, що нам потрібно, так? Ось, так ось, червона конюшина, вона має ці всі такі цілющі властивості. І давайте подивимося, я буквально перерахую вам декілька знову таки цих цілющих властивостей, які має цілющих поживних речовин, які має в собі червона конюшинка. Знову таки, флавоноїди, має в собі органічні кислоти, ефірні масла. Чесно кажучи, я маю тут в записі, в мене написано фурфурола, ну от запитайте мене, що це таке, я не знаю, можливо, хтось з вас знає, що це, напишіть мені в коментарях, і буду дуже вдячна. Дуже багато вітаміни по, абсолютно всі вітаміни по групі В, тобто В1, В2, В6, В12, В19. Єдине, знаєте, що хотіла вам сьогодні нагадати, просто дати вам знати. Є такий вітамін, який дуже-дуже маловідомий, це вітамін В17. Він міститься в кісточках абрикоса. Якщо я не помиляюся, селенова кислота, вона містить в собі оцей вітамін В17. І це такий препарат, який бореться з клітинами раку. Тобто вітамін В17 попереджує утворення ракових клітин, зменшує утворення ракових клітин. І в дуже багатьох випадках, якщо, наприклад, виявлено було пухлину, але на ранніх стадіях вітамін В17 допомагає в боротьбі, в лікуванні ракових пухлин. Тобто, любі утворення, які в нас є в наших рослинах, в орхідеях, якщо, наприклад, якісь грибниця, наприклад, сіла на нашу орхідейку, любі ураження, які йдуть від зсередини рослини, вітамін В17 буквально от пожирає ці бактерії, які викликають захворювання. Так ось, червона конюшина містить в собі оцей вітамін В17. Також він має ретинол, аскорбінова і нікотинова кислота, дубильні компоненти, мінеральні з'єднання кальцію, магнію, фосфору, також вміст клітковини, смоли, алкалоїди. І так, завдяки цьому складу рослина виявляє такий свій протизапальний ефект, який виводить, до речі, треба бути дуже обережному, тому що якщо ми хочемо, наприклад, використати конкретно настій червоної конюшини, то нам потрібно напередодні, за день чи за два, дуже щедро полити рослинку, тобто напоїти повністю рослинку, тому що деколи навіть червона конюшина викликає такий зневоднення, тобто
якщо нам потрібно навпаки вилікувати набряки, які є від перезволоження, або ті рослини, які були в занадто вологому ґрунті, і нам потрібно її підсушити, ми можемо використати червону конюшину. Тобто його не можна використовувати щоразу, наприклад, кожний полив, або там раз на місяць взяти за стандарт, що ми от поливаємо, додаємо червону конюшину. Звичайно, ні. Ми можемо обрати для себе, наприклад, одну, дві чи три різні там лікарські рослинки і кожного разу додавати, залежно від, знов таки, що ми хочемо зробити. Чи ми хочемо наростити коріння, чи ми хочемо наростити листову масу, деколи є, що рослинка має один-два листочки, але випускає раз за разом цитоноси і хоче цвісти, а в неї немає сили. Тобто ми розуміємо, що маленька рослина, яка має два листочки всього, і вона нам випустить великий цитонос або два, і буде цвісти, вона ослаблює рослинку і може навіть загинути. Тому що в багатьох випадках рослини, які приходять в молодому віці, наприклад, рослинка має 2-3 листочки. Тобто ми бачимо, що це молода абсолютно рослина. Ну ось я вам можу показати навіть ось таку рослинку, бачите, хоча вона має 4 листочки, але вона є дуже маленька, подивіться, бачите, це буквально от. І бачимо, що тут у нас є, бачите, це тургор вже поновлюється. Я отримала цю рослинку буквально от в минулій, це в нас Дженні. Я отримала її в минулій поставці, я вам відкривала, показувала це, що я отримала. Ось, отака маленька рослинка, і вона може випустити нам цвітонос. І відповідно, якщо вона випустить цвітонос, і ми дамо їй процвісти, така рослина буде ослаблена цвітінням і може навіть загинути. Так що маєте собі це на увазі. Якщо для людини, в людини є набряки на ногах, наприклад, і людина має пошкодження, має, вірніше, захворювання на нирок, які викликають оці такі набряки, то, звичайно, це дуже добрий такий сечогінний препарат. Знов таки, дивіться, оцей фурфурол, про який я сказала раніше, який я не знаю, що це таке, я, до речі, зустріла оцю назву чи не вперше. Я поняття не маю, що це, я ще навіть не встигла, треба буде прочитати. Зараз, до речі, Google допомогу. Якщо ми чогось не знаємо, заходимо в Google, вибираємо те чи інше слово, і нам видається вся інформація, звичайно. Але я би хотіла почути від вас, чи ви знаєте, що це, чи ви колись вже чули. Виявляється, що це просто препарат, який має антибактеріальні властивості. Тобто не препарат, а фурфурол – це складник, це один з мінералів чи ферментів, які є в самій червоній конюшині. Ось, він має просто антибактеріальні властивості. Ну ось. Про яку ще травичку я забула вам сказати, яку я сама використовую. А, шавлія. Шавлія. До речі, ми шавлію можемо... Ви знаєте, що шавлія дуже хороший такий, така рослина, яка допомагає людям, яку можна пити чаї. До речі, жінкам зрілого віку після 50 можна пити шавлію просто як чай. Тобто, як загальне пиття. Можна пити її... абсолютно замість всього, навіть замість води. Ну, вода не відміняється, звичайно, але настій шавлії можна пити і як чаї. Допомагає балансувати гормони в організмі, допомагає для сну, покращення сну. Ну, але те, що стосується людини. Нам потрібно зараз, як використовувати ту саму шавлію, але для наших рослин. І так, шавлія має антимікробну дію. Перепрошую за шуми на задньому плані. Це в мене внучка гуляє по коридорі, співає. В неї чомусь так виникає таке бажання поспівати дуже голосно. Або терміново їй потрібно щось запитати у бабусі, коли бабуся записує відео. Ну, напевно, це не тільки я це зауважила. Багато бабусь, які мають внучок, чи внуків, чи внучок, роблять те саме. Ну, не записують відео, маю на увазі, але коли бабуся чимось зайнята, то дитині одразу потрібно щось запитати або щось від бабусі потрібне. Добре. Як я вже сказала, шавлія має антимікробну дію. І це обумовлюється тим, що в самій рослині в склад входить цинеол і камфора. Знову таки, полінасичені рослинні кислоти, алкалоїди і флавоноїди. Тобто флавоноїдальні такі сполуки. Знову, та сама шавлія як препарат антимікробної дії. Тобто вона проти антибактеріальна, протимікробна і відповідно як профілактика проти вірусів.
Ще один дам вам, не буду багато сьогодні затягувати час, але я думаю, що ми поділимо сьогоднішнє відео на дві частинки, щоб не було, скажімо так, не затягувалося на досить довгий час відео. Я вам, напевно, зроблю два відео по півгодинки чи по 20 хвилин, щоб було легше. І, відповідно, поділиться це відео, щоб легше було проглядати і запам'ятати. Ще одна травичка, про яку я сьогодні хотіла сказати, це звіробій. Звіробій містить в собі такі корисні елементи, як фітонциди, які забезпечують протимікробну дію, добильні речовини, які мають в'яжучу протизапальну дію. Також містить вітамін С, вітамін І, вітамін П, які сприяють правильній роботі внутрішніх органів і систем. Тобто, ви знаєте, що вітамін П – це той самий фосфор. Він грає, відіграє дуже важливу роль, коли рослинка закладає цвітонос, і на цвітоносі буде кількість бруньок для майбутніх квітів. Тобто, вітамін П допомагає конкретно в цьому. І якщо ми будемо використовувати час від часу настій звіробою, його можна робити водяний, тобто не потрібно заготовлювати, робити якісь там спиртові настої, можна достатньо всього водичкою залити, напарити і зробити. Може, сушений звіробій є, напевно, в кожному домі, це не така проблема. Його можна купити в аптеці і такий настій зробити звіробою для рослинки, залити кип'ятком, потримати, буквально витримати яких півгодини і розчинити потім водичкою, додати там 20-30 мл на літр води. І цим настоєм можна пролити рослинки. Тобто можна по декілька капель додати в кожен горщик, і ні котрій рослині він не зашкодить. Ще що є? Значить, вітаміни я вам перерахувала. Вітамін С і вітамін П. Про вітамін А, каротин, який захищає теж від вірусів нашу рослинку. Також він містить нікотинову кислоту. Ізовалеріанова кислота теж вона присутня. Знов таки, ті самі флавоноїди, бачите, флавоноїди є практично майже в кожній лікарській рослині, в кожній лікарській травичці. Ось, вони забезпечують спазмолітичну властивість. Також є ефірні масла звіробої, ну, вони використовуються більшість в косметології. Такі мікроелементи, як кальцій, калій, залізо, магній, забезпечують нормальний баланс речовин в організмі, тобто в обміні речовин приймають участь і такі мікроелементи. Також там є молібден, хром, алюміній, кобальт, селен, нікель і інші, які просто необхідні для нормального функціонування організму. Ну, як ми вже сказали, звіробій так само, як і інші трави, як всі інші, мають протизапальні, бактерицидні і регенеруючі дії. Це чудово, це просто те, що нам потрібно, особливо, коли рослинка є ослаблена, наприклад, потрібно нам підняти тургор в рослині, або треба наростити корінчики, бо ви знаєте, коли рослина втрачає коріння, а це є дуже багато причин всяких різних, це захворювання, можливо, я колись оберу такий тему нашого відео і зроблю цикл таких відео, які будуть присвячені захворюванням рослин, тобто захворювання, які поражають наші орхідеї. Ось, тому що і методи боротьби з цими захворюваннями, тому що це потрібна тема, вона завжди буквально є дуже багато і багато відео на просторах інтернету, але я думаю, що такі методи боротьби з хворобами, які використовую я, наприклад, на власному досвіді, і в мене є вже такий хороший напрацьований досвід за тих 7 чи 8 років, з якими я працюю з орхідеями, то я думаю, що воно не буде зайвим. Ну ось, як я вже говорила в своїх інших відео, для лікування, для стимуляції росту та цвітіння ми використовуємо і інші рослинки, я вам про це вже говорила, які ростуть на наших підвіконнях. В мене, наприклад, є той самий алоє, та сама красула або грушове дерево, так, і каланхоє. Давайте трошечки розберемо детальніше про кожен з цих рослин. Я не буду багато довго зупинятися на конкретних їхніх властивостях, але як для загального, можливо, хтось не знає, можливо, хтось ніколи з цим не стикався, для загального такого поняття, для загальної інформації. І так, алоє. М'якоть алоє містить понад 75 активних речовин, які підвищують опірність організму і позитивно впливають на імунну систему рослин. Ви
Ви знаєте, що алої використовують як для нарощення коріння, це дуже хороший такий стимулятор росту. Алоє можна протирати листя наших орхідей, причому просто розрізати вздовж листочок, і цим желе, яке є всередині, оця м'якоть алоє, дуже добре впливає на листову пластинку. І хочу вам сказати, що м'якоть, яка міститься в листках алої, є самим цінним елементом. То, що вона містить 96% води, це дуже добре, але є і інші інгредієнти, які вона включає в себе. Тобто тих 4% тих поживних корисних речовин, які має в собі м'якоть алоє, дають нам абсолютно великий спектр використання. І так, м'якоть алоє в листках є найбільш цінним елементом. То, що воно містить 96% води, це чудово, тому що ми можемо просто м'якоттю алоє розрізати вздовж листочок алоє і протерти ним листові пластинки наших орхідей, це вже чудово. Але є ще і таких декілька, тих 4% від загальної кількості, є інгредієнти, серед яких знаходяться мінеральні речовини. Це кальцій, знов-таки, бачите, залізо, магній, цинк, мідь, марганець, натрій, калій, хром і фосфор. Бачите, скільки буквально в 4% міститься корисних речовин. Також вітаміни. Всі вітаміни з групи В, включаючи вітамін В12, бета-каротин, холін і фолієву кислоту. Бачите, я перерахувала вам декілька лікарських рослин, але тільки в алої міститься фолієва кислота. Також м'якоть алої містить в собі амінокислоти. Це в нас є аланін, аргінін, лізин, метіонін, фенілаланін, треонін, тирозин і валін. Можливо, я котрий з них неправильно сказала, назвала його, але вже перепрошую, тому що це я читаю вам з запису, бо запам'ятати знов-таки всі абсолютно назви оцих кислот або просто неможливо. Але я хотіла донести до вас, тому що алоє – це дійсно такий унікальний засіб, який ми маємо практично в кожному домі, так само як і красулу. Ось, і я думаю, що каланхоє теж є в кожному домі, тому що це такі незамінні з давніх давен знані рослини наших батьків, дідусів, бабусів, які використовували їх конкретно для простудних захворювань. В зимовий період, ви знаєте, що діти, внуки захворюють, і ці препарати використовувалися для лікування. Маю на увазі всякі різні сік, настої, промивалися для полоскання горла, використовувалися для закапування в ніс, коли були простудні захворювання. Пам'ятаєте? Також м'якоть алої містить білки, ненасичені жирні кислоти, такі як лінолева, капрелоза, пальмітинова і стеаринова кислоти. Тобто це... Бачите, такий вміст кислот, любі кислоти, як я вже казала, впливають дуже і дуже позитивно на організми наших рослин, наших орхідей. Також не мають стероїдні алкалоїди, це природна саліцилова кислота і лактат магнію. Ми знаємо всі, що алоє є дуже корисна рослинка, але ми ніколи не беремо до уваги, що це наскільки багато мікроелементів, наскільки багато вміст цього, наприклад, сукупності цих всіх речовин, які дійсно дають нам такий позитивний результат при лікуванні. Тобто, як при лікуванні і різних захворювань в людей, так і для рослини це теж допомагає. Що значить, які самі протизапальні речовини має в собі м'якоть алоє? Це бета-сетостерин, який допомагає знизити рівень холестерину в крові. Тобто можна м'якоть алоє розчиняти в воді і пити його людям, які мають підвищений рівень холестерину, щоб його знизити. Для наших рослин ми можемо взяти до уваги, що м'якоть алоє має в собі антимікробні речовини – це корична кислота, бачите, кориця. Ми використовуємо корицю
як спецію, так, для підсушення ранок, які в нас утворюються, наприклад, на зламах листочків або на зрізах. Також тут є феноли і сполуки сірки. Сірка теж підсушує, сірка теж робить така, як антимікробна, антибактеріальна, такий фермент. Що ще в нас є? Можна говорити дуже-дуже багато, так само, як і ферменти. Це пароксидаза, амілаза, целюлаза, каталаза і ще якісь там різні каталази, всякі лази. Їх є дуже багато, тобто ферментів є безліч.